Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Художники на початку жовтня відзначають своє професійне свято. Тож сьогодні маємо змогу поспілкуватися з видатним вже художником, відомим не лише у Дніпрі, а й по всій Україні. Це Валерій Сосна, художник. Дякуємо, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. І будемо говорити не лише про те, чим ви зараз займаєтеся, а й про ті виставки, які відбулися різними містами України. Так. От я з цього хотіла і почати. Пане Валерія, розкажіть, будь ласка, про цей проєкт і що хотіли ви доносити мешканцям нашої України? Доброго дня, Юля, і всім доброго дня. Камера та, чи та, яка у вас? Оця, так? Моя, так, ваша та. Доброго дня ще раз. Що я хотів донести? Цей проєкт запропонувала мені участь в цьому проєкті Запорізька галерея, так? Artcraft Oil. І це було ще навесні. От. І потім влітку ми почали готуватися, і розпочався цей проєкт. Розпочався він зі Львова. От, у Львовському палаці мистецтв відбулася перша виставка цього проєкту, який називається «Дота під час», звичайно, під час війни. І така назва, тому що ми виставили там роботи, які були написані до війни, і ті, що зроблені під час війни. Як змінювалось, ну, звичайно, і настрій, і думки у художника до і під час війни. Це такий психологічний проєкт, дуже жорсткий такий, бо там були дуже жорсткі роботи. Це мої роботи були такі дуже жорсткі. От. І нас там було, ну, майже, ну, на початку у Львовському палаці нас було троє, я та фотохудожниця. Так, і маленький хлопчик 5 років, як, ну, котрий, можна сказати, вперше почав малювати, і то, що його враження від перших днів війни. Ось, і от такий був проєкт. Взагалі він дуже такий, ну, стався таким об'ємним, бо там були представлені і як і фотороботи цієї художниці, ну, не тільки там її фото, а скільки її враження от від, як людини творчою, ну, як жінки, яка сприймала цей початок цієї війни, усі ці, що відбувалося, события, так. А потім вже мої роботи, котрі були написані ще до війни, це я їх деякий час не виставляв, потім виставив. Це роботи зроблені ще на тему АТО. Но тема АТО, вона вже не актуальна. От. І я зробив ще декілька робіт вже на сучасні дні. От. І моя, як то кажуть, тема була тема сублімація війни свої. От інколи задають питання, що художник малює, там, пише під час війни, що можна малювати? Все, що завгодно можна малювати. Хтось пише пейзажі, щоб якось так не думати про це, хтось пише портрети, що завгодно. У всіх різні, ну, відчуття і можливості, бо, ну, хто як відчуває. Інколи люди кажуть, я взагалі нічого не можу робити в цей час. А що вам хотілося час написати? Ой, то, що я і написав. Я написав декілька робіт, пов'язаних вже з тими событиями, які проходять. Ну, це такі більш символічні роботи. Ну, тут в каталозі вони є, оцей каталог. А, і випустили вже каталог, вийшов? Так, да, так, да, да, вийшов каталог. Оце вийшла така робота, може, я її колись вже презентував. Ну, у Дніпрі вона в повному об'ємі не була. Отака от. Це робота Пойло, ну, що, вона дуже велика, трьохметрова. І ті роботи, що були написані до ще початку війни, ну, вони всі сублімуються з цими событиями, які проходять. Бо, розумієте, тема «Свої» для мене була, ну, надзвичайно, ну, дуже важка. Як? Ми всі, ви ж пам'ятаєте, ми не очікували, як це. Вроді, як то були ж «Свої». Майже. Так. А потім ми відчули, як то кажуть, ніж у спину від цих своїх, і тепер зараз це не свої, а вже це люті вороги.
Пане Валерію, у вас роботи мають великий об'єм. А як транспортували? Ви цю виставку возили багатьма містами України? Так. Ви про це теж розкажіть, будь ласка, тому що ну не всі знають, що ця виставка пройшла. Ну, вона була у Львові. І вона ще не закінчилася, ще буде. Ще продовжується, так. Вона була у Львові, потім була у Чернівцях, потім була у Івано-Франківську. Зараз вона переїхала до Кривого Рогу. От, а потім, може, доїде і до нас. Так. От, і як транспортується? Було, ну, завдяки галереї Art Craft Oil. Вони на себе взяли всі транспортні проблеми, вирішили. От, і ті роботи, ну, розумієте, тому що ці враження, котрі я тоді вкладав, це те, що як можна було очікувати, це від людей, котрі були поруч з нами, котрих ми вважали майже своїми. Ну, ось, до речі, я хотіла показати цю роботу, «Свій» називається. Так. Вона написана була в 2018 році, це ще до… Ну, до початку війни. Так. Це ну, вже до… тоді я замислився над тим, як це так відбувається, що майже такі ж поруч наші сусіди і так А ось ця сталося. Називається «Шоста заповідь». Ось так вона. Ця робота. Ми знаємо, що ну, дуже глибокі. Це не вбій. Це не вбій. Дуже глибокі роботи у вас. І ну, страшні, насправді страшні. Ну, жорсткі, так. Так, і жорсткі. А це вже те, що зараз, те, що вже вам. Ну, я не знаю, тут 2018-2022. Так, я його почав до, а вже закінчив у перші дні війни. Ось така робота. І отут полон, от ми бачимо ще, теж дуже страшна робота називається. Ну, це психологічна робота, полон. Звичайно, опять-таки, свої, і до своїх, як то кажуть, потрапити в полон. Як ми так вважали, колись вважали. А, пане Валерію, зараз виставка ще в Кривому Розі. Зараз це виставка в Кривому Розі, так. А потім це прапор України, який війшов до рекордів Гіннеса України, як саме велике полотно, написано олійними фарбами на полотні. І там майже дві картини, одна, а зверху написано друга. Скільки метрів? 3 метри. 3 метри, ну, для олійного полотна це великий розмір, от, бо багато прапорів і 100 метрів, ну, це ж не олійними фарбами. Ось. А от. Це те, що там було у проєкті на той час. Ну, це роботи інших уже. Ну, то я казав, цього маленького хлопчика. Це ми робили таку інсталяцію прямо там на виставці. От, і, отак воно виглядало. Як дитяча кімната. От, розумієте, як дитяча кімната виглядала. От, і там його малюнки були цього хлопчика маленького. От подивіться, яка картина. До речі, Семен звати цього хлопчика. Да, його звали і перша Семен. Його робота, ось тут вона написана, от якщо вам видно. Бачите, це перша робота. До речі, він так гарно комбінує фарби і такі гарні форми виходять цієї дитини. Ну, маленький дитини. Талант, мабуть. Так, маленькі. А діти завжди талановиті. От, потім… Не талановитих дітей не буває. Не буває, так. У мене до школи приходять діти і всі талановиті. Ну, тільки треба ще, щоб час пройшов, щоб цей талант отримав, як то кажуть, огранку таку і став справжньою такою. Пане Валерію, а як сприймали люди в тих містах, в яких вже була виставка? Чи завжди ви їздили туди відкривати її? Завжди. І розкажіть, будь ласка, про ваші про спілкування, про ваші емоції, які ви отримали? Ну, я вам скажу, у Львові так було спокійно. Скажімо так. А потім якось пішло по наростаючій. Так. Потім в Чернівцях ще більше було емоційне враження, більше людей приходило. От. А в Івано-Франківську взагалі, до речі, виставка була в музеї визвольної боротьби імені Степана Бендери. І там дуже багато було людей, і мені щось сподобалось, вони всі, як то кажуть, так сприймали. Як для себе це ми зробили, як вони майже зробили як для себе. От. І відносення було дуже класне таке. І ви знаєте, що я так що зрозумів, що ті люди, ну не майже ті наші сучасні, а та місцевість, вони трошки вже це пройшли.
40-х роках, 50-х, так. І це я відчув, що вони пройшли, і ми зараз це проходимо. От то, що я сам на себе відчув, що колись я вважав цих наших сусідів своїми, так, а вже я так не вважаю. А вони ж ще раніше це зрозуміли, розумієте? І от це от до мене теж дійшло, що вони вже це пройшли. Угу. Вони пройшли, і вони вже так на нас дивились, ну, нарешті ви ж зрозуміли, розумієте. А ось менталітет все одно відрізняється. Можливо, через такі події також? Тобто Західна Україна, Центральна, Східна і Південна. Все одно менталітет різниця. Чи ви помітили ту різницю? Ну, я ж кажу, що отак. Оце в тому? Було, от в тому, що вони, як-то ставились... як то кажуть, зрозуміло до нас, що прийшов той час, що ми багато чого зрозуміли, наш регіон зрозумів. От вони ж тоді, ще після війни, у них багато ж було часу, коли, ви знаєте, там ці от отряди НКВД там тероризували їх усіх, так? А тут в нашій стороні цього менше було. І тому у нас якось тоді, я так з історії розумію, пройшло якось так більш-менш спокійніше, а у них там ні. І знову, розумієте, так все воно якось повернулося, що зараз ми переживаємо ці скрутні часи, у них там і спокійніше, звичайно, от, в цьому плані. От. Ну, нема такого, я не відчував, що та от зі Сходу приїхали, а ми ж тут Захід. Ні, все разом, тільки разом, всі разом, бо інакше не може бути, тільки разом. Привітайтесь, будь ласка, нашим прешам. Ой, класно, да. Пане Валерію. А ось Кривий Ріг наступний, так? Буде в Дніпрі. Це буде. Вже буде заключна частина, да, виставки. В Дніпрі буде заключна. Так. Коли буде заключна частина? Ну, я думаю, що вже в наступному році, бо на Кривому Розі буде вже через майже 2-3 тижні. От, а в Дніпрі буде вже в наступному році. А ще в цьому році буде виставка моєї студії школи, в художньому музеї виставка буде. А що там? Ви теж такі роботи чи інша тематика? Ну, студія школи – це, звичайно, ні. Приходять такі ж гарні жіночки, як ви, приходять діти, ну, такі діти-підлітки, так? От, ну, хоч є і початковці, от з початкової школи, ну, більше підлітки, ті, що приходять там навчатися, щоб потім якось там професійно себе кудись направляти. От, приходять, я ж кажу, і пенсіонери і піонери, як то казали раніше. От. І там ми малюємо, звичайно, тільки такі, ну, скажімо, світським. Ну, ви завжди осінь малювали. Я знаю ті ваші роботи, та серія. Це просто неймовірні. До речі, осінь. На тому тижні я їду відкривати пленер на одній з баз цієї галереї. От, це буде в Орільському лісі, в базі Орільський двор, там буде у нас такий пленер. От, і всі захочі можуть приїхати, я там буду проводити майстер-класи. І тому ми вибрали, казалось би, як то кажуть, що ну, вже пізно може, ну осінь, бачите, тільки розпочинається. Тільки ще золота осінь, таких, да, так, да, цих фарби не було. Да. Червоних, от, жовтих, жовто-гарячих. Зараз воно піде, і наступному тижні, я думаю, буде взагалі класне. Тому так вирішили. Ну, звісно, трохи так холодніше стало. Ну, нічого, як то кажуть, 100 грам приймемо вперед і намалюємо. А що вам зараз допомагає писати і не втрачати позитив? Ой, віра в нашу перемогу. Тільки це. Розумієте, якщо б ми не вірив в нашу ЗСУ, не вірив в нашу перемогу, то і палітра би впала б, і пензлики би засохли б, і краска потріскалась би, все було б дуже погано. А так є надія, є віра в те, що перемога буде за нами, і тому це надає, як то кажуть, творчу такої сили. І взагалі я написав ще 3 роботи нові, котрі ніхто ще не бачив. Ніхто не бачив, от у Кривому Розі буде презентація, і після цієї презентації ви теж знаєте, що ці за роботи, вони, мені здається, буде якийсь резонанс. Бо вони дуже такі, політична тема. Угу. Політична тема. Теж одна дуже велика, трьохметрова, дві інші трошки менш, але вони всі політичні. І
такі, ну я це роблю від душі. Це нема ніякої, розумієте, такої там кон'юнктури чи що. Це потреба. Це потреба. Бо якщо я це не буду робити, мені здається, що ну якось, ну пейзажі я і так буду писати. Я на тому тижні піду писати. Натюрморти пишу кожну неділю. А оці роботи я роблю, бо не можу не робити. Угу. От. І коли ви їх побачите, ви зрозумієте, спомніте цей маленьку розмову і потім пригласить мене до студії і скажуть, а пам'ятаєте, ви кажете, а от я тепер знаю, що це було. Ну ви ж зробите презентацію, вони будуть там, в Кривому Розі, висіти на виставці. Так, до Дніпра, ми ж після Кривого Рогу приїдемо в Дніпро. Ви тобто побачите. Ви додаєте свої роботи, да, до тих міст? Кожен раз додається ще робота додається. І от у Дніпрі, після Дніпра, я навіть не знаю, куди ми далі поїдемо, ну це вже галерея вирішить, куди ми будемо їхати. От. А так все в процесі. Все ну, це добре, тому що в роботі увесь час ви так, і люди, які бачили там виставку і вже відкривали її, то вони повинні зрозуміти, що в іншому місті ще будуть додаватися. Тобто це такий довготривалий проєкт. Так. І люди можуть познайомитися з більшістю робіт, які ви представили. Ну, то, що я презентую зараз у Кривому Розі, не бачили в Івано-Франківську. Ну так, єдине, що так. Що... Тому, а потім, якщо приїду у Дніпро, ви побачите те, що не бачили у Кривому Розі. І так буду... Де у Дніпрі буде відкрита виставка? Ще не знаю. Чи в художньому музеї, чи може музеї АТО. Угу. От як ми там, як вийде. Ну, але це вже. Це на цьому буде завершення. Великі роботи привезуться сюди. І ви, де ви їх будете зберігати потім? Ну, це питання, я навіть не знаю, як їх можна куди зберігати. Ой, ну, може вони всі залишаться у галереї. От, в цій галереї, може вони залишаться, а може кудись далі попрямують, я не знаю. Тобто це такі ваші роботи, які ви даруєте суспільству, щоб вони дивилися і мали розуміння усього, ну, що як відбувається. Ви кажете, в тому ж в Черновецькому музеї казали, що це музейні роботи, бо це потрібно, це не для інтер'єру, так, якогось помешкання, це для історії, це для музею. Тому вони десь залишаться в якихось, може, музеях буде там. Пане Валерію, ми дякуємо вам за ту вашу роботу, якою ви постійно займаєтесь, і що ви постійно додаєте свої переживання туди, вкладаєте душу, і все, що потрібно побачити, ви справді робите ті важливі акценти на тих роботах. І ось ми бачили страшні, справді страшні роботи, але ж ми розуміємо, що без того, як це буде написано, люди, може, десь колись призабудуть трохи. Так. Ось для того, щоб цього не сталося, це потрібно відображати. Для майбутнього. Так, це потрібно для майбутнього, щоб наше майбутнє було кращим, ніж те, що зараз ми переживаємо. Звичайно, дякую вам. Валерій Сосна, художник, сьогодні дякую. Був у нашій студії. Чекаємо відкриття виставки у Дніпрі, а зараз поки що триває виставка у Кривому Розі. Тому всі охочі і бажаючі, звичайно, приходьте подивитися на те, що взагалі приготував цей об'єкт. Тобто тут ми бачимо не лише вашу виставку, а ще і інші роботи. В Кривому Розі буде тільки моя вже. А, тільки ваша буде. Тільки вже так, моя тоді, буде. Тоді і тільки у нас буде вже тільки моя теж. Галерея приготувала лише так, вашу виставку. Так, вже виставку будуть тільки художню. Мої. Це тоді особливо це. Окремий вже буде проєкт, тільки мій. Так, дякуємо вам, що ви були сьогодні в нашій студії. А ми зустрінемося за декілька хвилин.